Доброго дня, наші шановні глядачі і глядачки, шанувальники і шанувальниці програми «Совок довбаний». Отже, сьогодні знову п'ятниця, 12.12, у Вінниці чудовий, чудовий зимовий день. Сонячно, десь якісь там залишки снігу, можливо, є. І сьогодні в цей зимовий день ми знову зібралися з вами. Віктор і Ігор нас підтримують з Харкова, а ще до нас долучається Інга Дудник з Кропивницького. І ми разом зібралися, щоб обговорювати важливу тему. Що було в Совку з інформацією? Що було в Радянському Союзі з інформацією? Наскільки ми могли цю інформацію знаходити, мали до неї вільний доступ, могли нею обмінюватись, і нам за це нічого не було. І коли ми говоримо про інформацію, то, власне, почнемо ми з тієї інформації, яка потрібна людям, ну, я не знаю, для розвитку, мабуть, для освіти, тобто з книжок. Моє дитинство, юність пройшли тоді, коли не було інтернету. Вільного доступу до інтернету я не можу взагалі собі уявити, щоб в СССР, навіть якщо в СССР був вільний доступ до інтернету, то, мабуть, нам треба було б ходити в райком, обком, приносити три характеристики, щоб нам дозволили до того інтернету дійти. Що нам залишалося? Залишалися книжки. От книжки – це те, звідки в Радянському Союзі люди могли якусь інформацію дізнатись. Могли читати для задоволення, могли читати для того, щоб навчатися, вивчати іноземні мови, наприклад, чи ще щось таке. І книжки в СССР були дефіцитом. Тобто я хочу зразу зауважити, що були такі книжки, яких було завжди достатньо. Це були, наприклад, маніфест комуністичної партії, матеріали якогось там з'їзду ЦК КПСС зразу після з'їзду. Праці Леніна, не всі певні праці Леніна, вони завжди були в достатній кількості видані, переведені на всі мови, які тільки можна було в СССР знайти, і були у вільному доступі. Але парадокс, люди не хотіли читати ті програми партії, вони хотіли прочитати щось цікавіше. Ну і радянська влада думала, як це ж, Боже мій, урегулювати. З одного боку, люди хочуть читати графа Монте-Крісто, а з іншого боку, ми хочемо, щоб люди читали програму партії. І саме на програму партії треба папір дорогоцінний видавати, а не на графа Монте-Крісто. І якась розумна голова придумала, давайте будемо робити так. Нехай в СССР люди здають макулатуру, а на ті макулатури ми будемо давати їм талончик, де вони мають право купити книжку. І я маю вам сказати, що з того всього, от з тої книжки, з тих талончиків і з тої макулатури, власне, появився і «Совок довбаний». Бо я дуже добре пам'ятаю, це був, здається, 82-83 рік, коли ми почули, що якщо здасиш 20 кілограм макулатури, то можеш купити якусь книжку, дефіцитну книжку, не твори Леніна. І мама моя сказала, все, ми здамо весь мотлох, який у нас в селі на Горищі, і купимо якісь хороші книжки. Тому що в нас в хаті дуже любили читати. Мама дуже любила читати, і я любила читати. От, і ну, брат менше любив, але теж читав, і тато любив читати. І ми приїхали в село, канікули, і мама каже, давайте, діти, лізти на гору. У нас була стара хата, і це зверху називалось гора, Горища. І скидайте звідти макулатуру. Ну, у нас був ще додатковий такий стимул. Мама сказала, що там в кутку, в самому кутку під стріхою, є ящичок з книжками. І в тому ящичку є Шиллер. Уявіть собі сучасну дитину, яка буде лазити по Горищі, щоб знайти Шиллера, Томик. Ви можете це уявити? Мені ні в якому сні, але я була тією дитиною радянською. Я того Шиллера ніколи не читала, в школі його не вивчали. Я думаю, це щось таке цікаве. І я полізла на те Горище шукати той ящик з книжками. Шиллера я не знайшла. Зате я знайшла там дуже багато старих газет і журналів.
добру частину з них, от ми стали сортувати, от сортували. Там був, ну, справжній мотлох. Справжній мотлох – це був журнал «Блокнот агітатора». Він у нас там був з 50-х років. І там були всякі допомога пропагандисту, як краще розказати радянським людям, чому вони живуть в найкращій країні світу. І ми зібрали весь той блокнот агітатора, в мішок запхали, і це було на макулатуру. Був такий журнал «Під прапором ленінізму». Це теж такий журнал, після блокнота агітатора він видавався, і там теж розказували, як пояснити радянським людям, що вони живуть в найкращій країні світу. Чому в нас були ці журнали? Бо мама була вчителькою історії, і вона мусила читати оці всі лекції, і в неї був такий обов'язок виписувати оці журнали, передплату на них оформляти за гроші. За гроші. Тобто, розумієте, люди здавали макулатуру, щоб купити Дюма. А за власні гроші вони обов'язок мали виписувати журнали марксизма-ленінізма. Це не обговорювалось, це без макулатури. І назбирали цього марксизма-ленінізма. І там же, на горищі, я знайшла газети за 41-й і за 46-й рік. Якщо ви чули історію про Марію Козиревич в Совку, де краса і мода, то там же, в пошуках цієї макулатури на книжки, я знайшла там оцю вирізку про Марію Козиревич. І вже тоді її прочитала. І я вже тоді зрозуміла, що ну, не треба це викидати в макулатуру. Це щось таке, що потім моїм нащадкам, можливо, розкаже, як в цій країні люди жили. І оця пошук макулатури, оцей пошук, він справив на мене велетенський вплив. Бо я змогла прочитати газети і журнали за різні роки. І я побачила, що в СССР брехали. Ну, я не могла собі так сказати, брехали. Але я побачила, що в різні роки про одне й те саме говорили різне. І якщо порівняти їх навіть між собою, то там були якісь нестиковки, типу комунізму в 80-му році, який там за Хрущова обіцяли, а я в 82-му сиджу на горищі і ніякого комунізму не бачу. Ну і що це, чим це закінчилось? Ми назбирали 3 мішки цієї макулатури. Разом це було 60 кілограм. За ці 60 кілограм ми отримали три талончики, на які ми могли купити книжку. Купити, тому що за книжку треба було платити. Це за ту макулатуру враховували якісь копійки, це не обмін був, а треба було піти і заплатити за книжку гроші. І що ж це були за книжки? От у мене тут є ці книжки. Ну, по-перше, чомусь в СССР в цій макулатурній серії стали видавати Данілєвського. Не знаю чому. «Бігли в Новоросії», «Воля і княжна Тараканова». Я б не сказала, що це така аж дуже цікава книжка, але оскільки було, що дефіцит, Данілєвського не видавали, то я брала і прочитала про ту княжну Тараканову. Потім були якісь казки. От «Сказки народу міра». Уявіть собі, щоб купити ці казки, я отак покажу, папір жахливий. Жахливий папір. Ну просто це щось таке, я не знаю, нижче газетного. То люди мусили здати 20 кілограм макулатури. Потім «Тисяча і одна ніч», еротика, яка була доступна совєтським громадянам. Багато людей купували цю книжку, бо вони думали, що це дитячі казки. Розумієте, вони для дітей їх купували. Коли вони відкрили цю «Тисячу і одна ніч», то вони прочитали, що це, вибачте, казки для дорослих. Як сказала одна моя приятелька, а мені вже було тоді десь 18 років, я закінчила тільки школу, і от моя старша приятелька, вона була заміжня, і вона брала в мене читати цю книжку, і вона сказала, цю книжку треба читати разом з чоловіком. Ну, не знаю, читали вони її з чоловіком чи ні, але це було явно не дитяче видання. Ну, і подивіться, будь ласка, з усіх, що зачитане, що зачитане. Зачитаний був Джек Лондон. Бо Джек Лондон – це те, що завжди актуально, цікаво. І ми з великою насолодою читали його чотиритомник, який був виданий в цій макулатурній серії. І це, мені здається, Джек Лондон і, по-моєму, ще Монте-Крісто. Це одні з тих речей, які справді серед цього мотлуху. Тому що, розумієте, люди здавали цю макулатуру, а їм пропонували, в принципі, ну,
Ну, Мотлох такий раритетний. Ну, що таке Данилевський? Данилевський, мені здається, зараз він цікавий, можливо, для якихось дослідників. Це більше для істориків літератури, ніж такого реального задоволення від читання. От, чи ще якийсь там маловідомий твір Дюма під назвою «Асканіо», який був виданий мільйонними накладами, і зараз на барахолках всюди видно цього Асканіо, тому що люди теж його купували, вони не чули, вони думали, що це цікаво, і хотіли це прочитати. Ну і уявіть тепер, насправді, який в СССР був голод інформаційний, коли люди збирали цю макулатуру, щоб купити книжку, про яку вони мало що знали, але вони наперед хотіли прочитати хоча б щось, крім рішень партійних органів і журналу під прапором ленінізму. Отак, власне, це мій перший такий був досвід, коли я здобувала інформацію власною працею, пакуючи і збираючи макулатуру, і таким чином я здобула собі книжки. Ну і, думаю, колеги теж розкажуть, як вони займалися полюванням за книжками. Можливо, хтось розкаже, що в бібліотеках було чи ще щось. Прошу, Ігор, які в тебе є історії. Ну, доброго дня. Ну, історії у кожного з нас, мабуть, є купа, і вони всі цікаві. Я пам'ятаю там з дитинства, з підліткового віку, дійсно, таке полювання було через там макулатуру. Були ще канали розподілу цікавих книжок певні. Головне, що всі полювали. Всі, кому це було цікаво, це полювали. Це такий національний совєтський вид спорту був. Знайти щось, ми про це говорили багато, але от знайти цікаву інформацію, особливо те, що є їжею для мозку, да, це було дуже класно. І от я пам'ятаю, що да, здавали, шукали цю макулатуру, отримали талончики, а потім ну, не знаю, де, як в якому місті було таке ще. Потрібно було знайти той магазин, де ці талончики можна отоварити і виставити в черги, і взяти те, що є, те, що дадуть. Я пам'ятаю ситуацію, власне, свою, коли я хотів взяти от того самого Дюма, як нам сказали, а взяв дещо інше, я не пам'ятаю, якогось дуже радянського письменника, от таке на товста книжка, а в навантаження до неї дали щось цікаве. Я не пам'ятаю, що таке було. Тобто, розподілі все ж таки втюхувало те, що люди не хотіли читати. Насправді. З хлопцями ми оці книжки, які нам втюхували, ми їх дуже швидко перетворювали на ту саму макулатуру і здавали. Ну от це в нас була така історія, я пам'ятаю, а потім став дорослішим, зрозумів, що багато людей робили те ж саме. Навіщо це було? Ну ніхто і по сей день не знає, бо одна справа – відомо обмежити доступ до інформації, а інша справа – позбавити людей абсолютно, ну скажімо так, потрібної навіть радянським людям класики. Це дуже така цікава річ. Навіщо створювати оці перепони? Я, вибачте, я згадав анекдот завжди. Ну да, там глушили голоси, забороняли певну літературу. Чому був такий складний доступ до такий типус, який має звикнути долати труднощі, бо людина радянська, вона через труднощі має пройти. Я згадав анекдот, вибачте, що колись якась жінка йде по пляжу і бачить хлопця, який з косою косить пісок і йде в ластах. Ну, вона його запитує: молодий чоловік, а що це ви таке робите, хто ви такий інтересний косой в ластах, комсомолец я? А что это вы делаете? Зачем вот так вот сложно все? Трудности люблю преодолевать. О, подумала эта женка, такой классный хлопец, он мне интересный. Она запитала: вы можете земною любовью заняться? Да, но только на лыжах, в гамаке и стоя.
От оця вся ситуація, вона нагадує от полювання за літературою, полювання за тим, що і нібито дозволено, і нібито є, але от якимось чином совок ставив людей в такі умови, коли потрібно труднощі преодолювати. Не може радянська людина просто отримати те, що можна, потрібно трудності преодолювати. От в мене всі ці спогади про полювання за літературою, воно пов'язано з трудностями. Ну і наприкінці оцього свого спічу я пам'ятаю, як років 14-15 було, з хлопцями ми вирішили преодолити трудності. Тобто нам була потрібна машина. І ми, як ідіоти, почали на капухту, бо логіка була приблизно така. Якщо за макулатуру дають книжки, то за металобрухт можуть дати машину, пусть і поганеньку. Приблизно так. Щоб ви розуміли, ми цей металобрухт, а потім хтось з дорослих його кудись продав, він подолав такі, так собі труднощі. Ще раз, для мене оця гонитва за літературою – це один із етапів і одна із складових формування радянської людини, яка не може просто нормально жити, вона має долати труднощі. От так. Я зараз хочу сказати, оце, як Ігор вийшов в ефір, оце так ми слухали ворожі голоси. Там переривалося, завивало, шуміло, а ми слухали, і ви слухайте, не здавайтесь. Я можу повторити тільки анекдот. Це був мій ворожий голос, хтось глушить, з'єднання. Я це напишу в заяві. Ну, дякую, Ігор, насправді дякую за твої чудові анекдоти і почуття гумору. І я думаю, Інга нам щось розкаже свого власного інформаційного досвіду. Ну, взагалі література поділялася на правильну і неправильну. Правильна література, ідеологічно вивірена література була доступна. Навіть от її було дуже багато. Наприклад, в мене батько був головним інженером одного великого підприємства, і як посадова особа він мав виписувати газету «Правда». А бабушка була комуністкою, і вона теж мала виписувати газету «Правда». Сестра була членом, була комсомолкою, мала виписувати «Комсомольську правду». Я була комсомолкою, я теж мала виписувати «Комсомольську правду». І тому, коли до нас ходила поштарка, вона нам приносила дві газети «Правди», дві газети «Комсомольська правда», ще може і затісатися газета «Труд» якась, ну такі стус газет, які ми потім продивлялися, не продивлялися, коли, коли був, наприклад, у нас опалювальний сезон, вони всі нам були в нагоді, тому що дуже багато було макулатури, і можна було розтаплювати пічку тої макулатури. І такої літератури було дуже багато. Класика була доступна, але теж правильна класика, яка висвітлювала, наприклад, як гнобили простий народ, і як люди боролися з царським режимом. Така класика була доступна, її було багато. І можна було говорити про таку класику. А ось література, ті ж самі газети, періодичні видання, які були на фоні, наприклад, селянка, крестьянка, вибачте, роботниця, журнали, в яких публікувалися молоді радянські письменники, вони були недоступні. На підприємствах розігрували 2-3 комплекти підписки на роботницю, да, на крестьянку, на таку юність журнал був, «Новий мір» був журнал. І давали 2-3, мама працювала, було в них 300 людей, і на цю була лімітована підписка, можна було як лотерею розіграти ці журнали. А спочатку взагалі була не лотерея, а взагалі давали так. Спочатку мали право підписатися на ці журнали прості робітники,
працівники, да, хто мав робітничі в професії, якщо вони вже відмовлялися, тоді вже мали право взяти ці журнали і підписатися ІТРовці. До деяких журналів додавалося, і за ними особливо ганялися, можна було отримати підписку на певні книги. І це було ж не безкоштовно, це дуже дорого по тим часам коштувало. І підписувалися, і, як правило, у нас декілька таких підписних журнальних є наборів книжок, і там такий мусор, дуже багато. І серед 15, наприклад, книг, 2-3, які були навіть в той час варті уваги. Зараз я не буду читати ці книги, тому що вони, це не та література, яку хочеться читати. А було ще таке обмеження, що можна було, наприклад, підписку оформити. І ці підписки теж розігрувались на підприємстві. Треба було стояти в чергах, ходити відмічатися в книгарні для того, щоб можна було отримати цю літературу. А на газети, на макулатуру, у тих, кого не було таких дві газети «Правди», дві газети там «Комсомольської правди», як виходили? Вони купували, які стоїли копійки, видання, такі вони в брошурах були, роботи Леніна, рішення пленуму в ЦК КПСС. І вони їх скуповували в магазинах і несли, тут же відносили на макулатуру. Поки про це не довідалися хтось з керівництва, там, чи горкому партії, чи обкому партії, яким чином це їм потрапило на очі ця інформація. Був страшений з цього приводу скандал. В магазинах заборонили продавати більше двох екземплярів примірників будь-якої такої книжки. І я знаю, що ми вивчали якийсь твір Леніна, і нам потрібно було його всім законспектувати, цей твір. І для того, щоб у всіх були ці книжки, я брала довідку, як староста класу, брала довідку в школі, що ми вивчаємо цей твір для того, щоб мені в магазині дозволили купити 35 примірників цього твору. Я не пам'ятаю, який це твір був, але ось було такі речі. І можна було теж дуже обмежена кількість книжок видавалося. І я хочу сказати, що практично, от нас, я не знаю, може там в Харкові, в Вінниці було інакше, книжки українською мовою практично не видавалися. Це були, якщо класика видавалася, то вона видавалася російською мовою. Єдиним вихідом і таким ковтком свободи, це були бібліотеки, де ми записувалися в чергу для того, щоб почитати Дюма, для того, щоб почитати там ще якусь таку цікаву пригодницьку літературу, яка була цікава дітям і підліткам. І в цій черзі можна було я знаю, що на Дюма, Королеву Марго, я стояла півроку в черзі. Півроку в черзі я стояла, щоб отримати цю книжку, і у нас був стаціонарний телефон, і я взяла цю книжку, і якось так вийшло, що я захворіла, і не могла її, я її вже прочитала, і я не могла її своєчасно здати, цю книжку. До нам телефонували з бібліотеки, просили, щоб здали цю книжку терміново, тому що дуже велика на неї черга, то батьки ходили замість мене, здавали цю книжку для того, щоб ось ця черга, можна було іншим людям дати почитати. Ось так люди виходили з положення і приводили, мінялися книжками. І це було, сказати, що це було обмеження, це було не обмеження. Тому що я знаю, коли в 90-х роках з'явилися в вільному продажі книжки, ми ходили в книжковий магазин, ми просто дивилися на якесь таке чудо, з неба впало книжки в вільному доступі. Їх можна купити. Єдине, що в 90-х тоді вже грошей на ці книжки не було. Це вже був інше питання. Але ж це було читати, це було дуже дороге задоволення. Тому що якщо взяти ці всі приграми, не потрібна література для того, щоб купити одну потрібну книжку, для того, щоб можна було взяти десь в бібліотеці ту книжку, це дуже читання було дуже дороге задоволення. Дякую, Інго, я дякую за твої спогади. І справді читання це було дороге задоволення, хоча, скажімо так, ніби
ціна книжок, вона не була дорогою. Але, по-перше, купити ту книжку було складно. Були навіть такі спеціальні якісь, типу, чорний ринок книжок. Я пам'ятаю, в Києві біля якогось магазину «Світ книги», чи як воно там звалося, я бачила оцих людей, де вони продавали ці книжки, і це було достатньо дорого. І навіть я пам'ятаю, що в книжкових магазинах у Вінниці було таке обмін. Типу, ти маєш графа Монте-Крісто, а хочеш його обміняти на щось там, на, я не знаю, на Біляєва, гіперболоїд інженера Гаріна. І ти пишеш на карточці, що в мене є граф Монте-Крісто, таке-то видання, значить, і пишеш, що я за це видання хотів би собі там сказки народу Востока з серії «Мірова бібліотека». І оце ти чекаєш, коли там хтось тобі напише, що ти хотів би, приходиш в цю книгарню, знаходиш того бажаючого чи не знаходиш. Ну, чесно кажучи, я не розуміла, де люди купляли ці книжки, тому що де вони, в яких вони Москвах, на яких вони базах це діставали ці книжки, я не розуміла. Тому що в продажі був дуже обмежений вибір літератури. Було багато українською мовою. Я тут можу сказати, що українською мовою літератури справді видавалося дуже багато. Дуже. Це були і твори сучасні. Ну, якість, скажімо так, що це соціалізм. Це багато творів були про піонерів, героїв, про партизанів, там, про Леніна і партію, розповіді. Правильна література. Ну, така, та, така література. Але іноді можна було купити там якогось Екзюпері, чи якийсь перекладений твір «Вершини світового мистецтва» класичний, але до нього було 5 сторінок передмови, де пояснювали, як цей твір треба розуміти. Тому що раптом, значить, радянський громадянин прочитає і зрозуміє цей твір не так. І зазвичай там писали, що автор був під впливом чогось там, мало показана роль робітничого класу, або там показана одним реченням ця роль робітничого класу. І це можна було читати. Але я підтримую, що потім стало дуже багато книжок, але в нас закінчились гроші на книжки, а потім стався якийсь такий, ну, такий стан, коли зникли і гроші, і книжки, і зникли книгарні, а коли це все поступово відроджувалось, то в Україні вже не було видань українською літературою, а ринок був зайнятий російською літературою. І, на жаль, це було, ну, протягом мого життя я спостерігала ось такі метаморфози. Тому я дуже обережна, скажімо, в своїй радості щодо великого книжкового ринку зараз, бо я пам'ятаю, що порівняно навіть з радянськими накладами, коли там Валерій Шевчук, український письменник, який в СССР був достатньо відомий, він якось сказав, що мене читачів небагато, наклад моїх творів 20-30 тисяч, а зараз 20-30 тисяч, то це для українського письменника це взагалі щось таке. Тому, звичайно, нам є куди рости, щоб відновити те інформаційне, щоб не відновити, навіть створити наново інформаційне середовище. Але я перейшла вже в сучасність, але ще Віктор, я думаю, він щось нам розкаже про книжковий голод. Ну, що я вам можу розказати, шановні? Книжковий голод. Він такий був. Значить, книжки були двох типів. Ті, які показувала Оксана, це для плебс, і ті, які для людей. Твердих, красивих, перепльотах, які можна виставити на шафу, показати гостям, так вальяжно розкрити, прочитати цитатку і поставити на полицю. Оті книжки, за ними ганялись ті люди, які були або в номенклатурі, або просто мали гроші і певний якийсь художній смак. Про номенклатуру. Значить, для кожного щабелю номенклатури був свій набір отих книжок в перепльотах. Це були як окремі книжки, так і збірки творів. Починаючи від
полного собрания сочинений товарищей Сталина, Ленина и так дальше. Ну и заканчивая там библиотеку и всесвітньої літератури 200 томів, що навіть для добре оплачуваного совку спеціаліста там, ну, з зарплатою 500 рублів, це було, ну, певна проблема, щоб це все викупити. Потім, да, я згідний, за тим треба було постояти, навіть побитися в черзі, розтовкати ту чергу, комусь там щось приплатити і зрештою отримати оцей от, значить, чудовий сервант. Бо часом ці книжки стояли не просто от на книжкових полицях, а ще й були закриті такими скельцями, щоб пил не притрушував ці всі речі. Хто їх читав, хто не читав, та по-різному було. Наприклад, твори Єсеніна дуже прекрасно цитували колеги мого тата по Червонозаводському райкому партії. Ну, особливо такі хуліганські, там, сороміцькі твори, яких, до речі, не публікували в тих, значить, стосах. Да? Ну, вони ходили в, так би мовити, в їхньому самвиданні. Потім, насправді, літератури в совку було три категорії. Перша – правильна, друга – неправильна, але її теж видавали, як не дивно. І третя – така напівправильна, напівнеправильна. От та, яка неправильна, її видавали дуже обмеженими накладами, її давали в спецхрани і... Ну, це приблизно як секретна бібліотека в військових частинах. Тобто ти приходиш, показуєш аусвайс, розписуєшся, сідаєш за стіл, читаєш, конспектуєш, показуєш на виході, що ти там законспектував, здаєш книгу, йдеш собі. От. А напівправильно це таке було. Я навіть, чесно кажучи, не дуже розумію, нафіга вона там була. Я взагалі не дуже розумію, нафіга совок займався обмеженням до саме літератури. Тому що завдяки тим обмеженням я сам і купа моїх знайомих просто тупо вивчили іноземні мови, хто був на що гаразд, як раніше казав. Я вивчив болгарську, читав польською, гірше, ніж болгарською. Чеською міг читати, сербсько-хорватською теж міг читати. Чому? Тому що там в крамниці з іноземною літературою було те, що мені цікаво. Там Томас Ман, якийсь Герман Гессе, от таке. Тобто ці люди, які молилися, хрестилися на Кирилу Мирного, того ж ангелочка Фріца, і кричали, як вони чудово знають діалектику. Ніфіга її не знали, вони робили собі навпаки. Ну, я вже не кажу, що найбільш просунуті вони вивчали французьку, німецьку, англійську мови. І теж там здобували Агату Крісті, там Семінона, Едгара По, ну і так далі, і тому подібне. Тобто совок насправді робив, він хотів робити від'ємний відбір, да, такий штучний відбір на зниження потенціалу, а робив навпаки. Бог би з ним. Коротше, з тим совком була неприємна ситуація, яка тим людям, які мали певні здібності або ну, так їм вдалося вродитися в родинах, в яких інтелекти ще не відбили до їхнього народження, воно їм допомагало. Ну, а ті, хто вже були жертви, а жертв було дуже і дуже багато, ну, ті деградували собі спокійно і далі. Тепер про Макулатуру. Ну, я не пам'ятаю, по-моєму, в якихось попередніх совках ми розказували цей анекдот, коли
значить, двоє сусідів в селі сидять, п'ють самогонку, закусують. Потім один каже: «Куме, я піду до тебе в вбиральню». Ну, пішов, прийшов, п'ють далі, закусюють, все хорошо. Наступного дня хазяїна забирають в НКВД, і там 10 років без права переписки в ГУЛАГ. Через певний час родичі дізнаються, що той гість, який в вбиральню ходив, побачив, що на гвіздку висить, ну, знаєте, як туалетний папір в сумку робили, брали газету і рвали там на N-частин. Так от, на гвіздку був портрет Сталіна. І все. Після того, я думаю, Совєтський Союз вирішив, що краще ми будемо збирати нашу макулатуру і видавати якийсь непотріб чи ширпотріб, типу там графа Монте-Крісто і так далі, ніж вони будуть портретами Леоніда Ілліча і Іосифа Віссаріоновича дарують видирати свої грязні дупи. Ну, на те і вийшло. Потім, звісно, правильно було сказано, що сам по собі факт здачі макулатури не був актом купівлі отого дефіциту для плебсу. Не був, правильно, треба було доплачувати. І правильно, ти хотів купити королеву Марго, а тобі давали там телятникове якогось. Ну, що було? Потім були дійсно обміни, міняю графа Монте-Крісто там на Сергія Єсеніна і Достоєвського. Таке теж було, і все це було. Но саме жахливе, що я не певен, що ті люди, які ретельно збирали макулатуру, відстоювали в чергах, щоб її здати, потім відстоювали в ті виділені крамниці, в яких продавали у той дефіцит, що вони взагалі те читали. У мене було враження, от чесно, що більшість копіювала ту номенклатуру, яка собрання сочинений просто виставляла, щоб показати, ну, свій якийсь соціальний стан. Чи читали вони, чи не читали, не знаю. Просто рівень читання, він дуже просто взнається шляхом того, що чи цитує людина прочитане, чи звертає увагу інших людей на те, що вона прочитала, чи вона ділиться цим, чи ні. От коли я був дитиною чи підлітком, ми активно обговорювали ті пригодницькі, в першу чергу, книжки, які ми прочитали, які брали в дитячій бібліотеці. А потім я цього не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки такі речі. О, я достав Дюма. Ура! От он, Дюма, у мене стоїть. А той каже: «Блін, а я ще не достав». Ну, от і весь обмін того самого середнього совєтського чоловіка про літературу. Да, і ще потім от про ці категорії літератури. Бачите, іноземна література, вона ж явно потребувала переліку. В Совку і письменники ділились теж на категорії. Саме правильне, правильне, не саме правильне, неправильне і дуже неправильне. Оті дві останні категорії, коли їх туди спроваджували, вони починали перекладати. А оскільки оце совєтське письменництво, по суті, це була мафія, то вигадували, як бувшим партайдіноси допомогти вижити. Їм давали переклади, потім влаштовували ті переклади до друку, ну, якусь копійчину люди заробляли. Ясне діло, що щоб не була дуже велика копійчина, то наклади там Пруста, що там того ж Томаса Мана, прекрасні переклади, до речі, були, їх видавали невеликими тиражами от для гурманів.
для тих людей, які готові були платити і переплачувати, можливо, читати, а можливо, складати в свої величезні, значить, шафи книжкові. І все. І всі були на тому задоволені, щасливі. Ну і якось так підтягались до певного стандартного рівня, що в домівці совєтської людини мала бути бодай одна книжкова полиця, на якій мало стояти щось таке, ну, будемо сказати, дефіцитне. Ну і потім переробка макулатури, вона забирає трішки менше енергії і зусиль, ніж вироблення паперу із, перепрошую, із деревини. Тому діло богоугодне, а отієї партійно-совєтської макулатури вироблялося дуже багато. Да, і ще, значить, стосовно підписок на от этот весь клас. Значить, у мене і мама, і тато були членами КПСС. То мама брала на роботі оті корінці підписки, давала татові, щоб тато не заставляли теж підписувати ті партійні видання, які вже виписала вона. І навпаки. Потім, значить, за виписування однієї правди і одного ізвістя давали можливість підписати газету «Труд», яку читала моя бабуся. А потім іще за комуніст, агітатор під знаменем ленінізму і ще якусь байду, типа пропагандист, агітатор, давали можливість підписати «Науку і життя», «Техніку молодежі», «Моделіст-конструктор», а от ті, що все виписували там, ну, по тих справах астрономічна сума, їм давали виписати «Совєтське радіо», ультрадефіцитний журнал. Так що доступ до інформації, ну, бачите, Совок, він завжди намагався рота закрити людям. З однієї причини, вони свято вірили в те, що вони свій переворот, який потім громогласно об'явили Великій Октябрській соціалістичній революції, що вони це зробили язиком, що вони розпропагували оце бидло, оцей плебс, який їх вивів на верхні щаблі влади. Ну, плебс теж колись в це повірив, ну, а потім 70 років кошмару, три голодомори, дві війни, репресії, психушки. От так. От, до речі, про кошмар тут цікаво. Дякую, Вікторе, що ти згадав про ці кошмари, що як же ж, оця ж інформація, це ж не тільки книжки про Монте-Крісто, це ж інформація і про кошмари. І ця інформація про кошмари, вона теж в СССР, ну, з одного боку, скажімо так, що вона була недоступна більшості громадян, а з іншого боку, вона десь зберігалася. Бо якби вона не зберігалася десь, ми б її до кінця не дотягли до цієї інформації. І те, що вона зберігалася, називалося оці спецхрани. Або це була система архівів різних, де зберігалися документи. І доступ до архівів був не такий простий. Скажімо так, людині просто так зайти в архів і про себе навіть щось подивитись. Ну, я не знаю, треба, ну, писали заяви, ще якісь там. Але я ж була студенткою ІСТФАКу, я ж то поступила ще в 87-му році, коли ще такий СССР дуже великий був. І я пам'ятаю, що було у Вінниці два архіви. Був архів державний, де зберігались там різні метричні книги, там ото все. От. І був архів партійний. І на хвилиночку цей партійний архів, на нього відгрохали будівлю на 10 поверхів, щоб зберігати документи партії по Вінницькій області, уявіть собі.
І от в цей партій... Я тебе переб'ю, я перепрошую. Окрім партійного, державного, були галузеві архіви. Кожна галузь мала свій архів. От Андрій Когут, Інга знає його, він скільки часу вгробив, щоб розкрити архіви КГБ, уже тоді СБУ. Не відкриті. Ну, дивися, Віктор, ти мене не плутай. Не плутай мене, будь ласка. Для архіву КГБ у Вінницькій області окремого приміщення на 10 поверхів не будували. От зверни увагу, вони собі мали підвальчики, і в тих підвальчиках вони там зберігали. Тому що в мене була теж такий був досвід, коли вже СССР впав, і перший рік незалежності я хотіла наївно здобути якийсь документ з архіву КГБ, як дослідниця. Ну так, я бачу, ви всі посміялися. Ні, нам показали, ну як нам сказали? Нам сказали так, ви скажіть, що вам треба, я посмотрю. Оце так було. Чи є воно, що немає. Але оцей державний архів, він був отак на вулиці збудований, і всі знали, що це державний архів, а це партійний архів. І в партійному архіві зберігались партійні документи. Так от, я пам'ятаю, що ми на другому курсі, ні, на першому ще курсі, на першому курсі нас активна викладачка з'єднала в групу, що давайте будемо ізучати історію комсомола на Вінниці. На Вінниччині. Давайте ми комсомольці, і ми напишемо історію комсомольського руха на Вінниччині. Ну, ясно, там, 17-го года і до наших днів. І тут виходить така незадача. Зібрані юні студенти, горять очі у нас. Ми готові, готові йти в архіви і сидіти там денно і ношно, і шукати цю історію комсомольського руха. Ну, комсомольський рух знаходиться в партійному архіві. Розумієте? І виявляється, що нікому з нас, комсомольців, нема доступу в партійний архів, тому що тільки члени партії, яким, значить, напишуть ще й пройдуть допуск, можуть туди зайти. Я пам'ятаю, як наша викладачка сказала нам таке, що дорогі дітки, я мушу вам сказати, що допуск в архів ми вам знайдемо тільки тоді партійний. Коли ви напишете щось геніальне таке, дуже хорошу роботу, бо було в історії таке, що один хлопець написав дуже хорошу роботу, її мали подавати на всесоюзний конкурс, і ми йому організували допуск в цей партійний архів. А всі інші дітки, ідіть, будь ласка, і читайте з відкритих джерел, або, слухайте, вона була член партії, вона сиділа, переписувала ці, значить, документи, від руки переписувала. І потім нам приносила, а ми з цих від її від руки переписаних документів вибирали якийсь маразм про комсомольський рух. Ну, чому маразм? Там якісь протоколи комсомольських зборів, де було написано, що там помощ голодаючим Поволжя чи щось таке. Тобто оцього всього, скажімо так, було дуже багато в цих партійних архівах, і особливо проблеми виникали ще й в СССР, що в цих архівах могли бути дані, які важливі були для людини. І я знаю, що в Інги є історія про ці дані, які важливі для людини. Я от сиділа і задумалася про те, що... Що могло зберігатися в тих архівах, партійних архівах? Пленуми, протоколи пленумів, стенограми, що такого секретного? Оце воно все там зберігалося, і насправді це секретне, бо іноді вони говорили відкритим текстом. Так, да, ну я хотіла б сказати про архіви СБУ, ну зараз СБУ, тоді ще КГБ, да, НКВД. В мене родичка, вона пройшла ГУЛАГ, і вона була реабілітована, реабілітована, вона мала довідку про реабілітацію, але згодом вже з плином часу, коли її був суд і її в судовому порядку її реабілітовували, їй дали ознайомитися з матеріалами справи. Показали навіть заяву на неї, відповідно до якої була відкрита ось та справа. Ну це окрема тема, я не буду поглиблюватись.
І вона була певна, що якщо їй давали ознайомитися з цією справою, то це для неї інформація відкрита. І коли стало через 20 років питання, це був початок 80-х років, що їй потрібно отримати інвалідність по захворюванню, і треба була довідка про те, що вона знаходилась в медсанчасі, довго лікувалася, в неї там був складний перелом ноги, який вона в ГУЛАЗі отримала. І лікарі, один дуже толковий лікар їй пояснив, що це можна прив'язати її хворобу до тої травми. І можуть бути якісь там підвищені виплати. І от вона почала цей процес для того, щоб отримати, ну, отримати цю довідку. Їй не дали ознайомитися з цією історією, своєю історією, їй не дали довідку, навіть виписку, архівну виписку не дали. Тільки звернення до Совміну на рівні Москви, коли написали декілька листів туди і відреагували і дали їй архівну довідку, і то сказали, що це виключення, тому що попали в таку хвилю, коли вже Брежнєва не було, а Андропов ще не прийшов. І просто це така випадковість була, що їй дуже пощастило отримати ту довідку. Тому інформація навіть про себе, вона була закрита. Людина нічого про себе не мала знати. Що говорити про себе? Ми медичні картки на руки не давали. Тобто ми не могли почитати, що написано, які діагнози лікарі пишуть про нас особисто в наших медичних картках. Що там лікар написав? Діагнози людям не говорили. Якщо це якісь такі складні діагнози, говорили родичам, і то не завжди говорили про те, що там відбувається. Ну ось, ця тема дуже така глибока. Я думаю, що ще на один випуск Савка буде присвячений цій темі, тому що тут говорить. Ми тільки так окреслили аспекти, де можна що пошукати. Дякую всім. Дякую всім, дякую, Інга, дякую за те, що ти сьогодні з нами, і я сподіваюся, що ти і далі будеш час від часу з нами виходити в ефір, і, ну, а якісь там особливості зв'язку ми з часом налагодимо, врешті ми слухали «Голос Америки» в СССР, тому для нас сторонній шум – це для нас не перешкода, коли ми хочемо отримати інформацію, а я дякую всім учасникам і учасницям нашого сьогоднішнього ефіру, і дякую тим, хто нас дивиться, дякую тим, хто нас поширює, дякую тим, хто нас підтримує на Патреоні. Будь ласка, підтримуйте нас, це надихає нас робити далі випуски, згадувати і поширювати інформацію про СССР для того, щоб вона більше не повторювалась. А окремі прояви Совка, щоб вони зникали з нашої щоденної практики.